Запрошую до слова народного депутата України Сергія Лещенка. Будь ласка. Доброго дня, друзі, українці. Ви бачите, якими є системні намагання адміністрації президента знищити антикорупційне бюро. Сьогодні вівторок і знову вже втретє за останні тижні намагаюся призначити одіозного, ангажованого аудитора антикорупційного бюро Найджела Брауна, людину, яку сюди прислали з адміністрації президента. Чому це виникає? Чому їм так потрібен кишеньковий аудитор? Тому що вони відчувають на Банковій, вони відчувають в найбільших політичних фракціях, що снаряди вибухають дедалі ближче до центру ухвалення рішень. Є кримінальні провадження, які стосуються найближчого оточення як президента Порошенка, так і колишнього прем'єр-міністра Яценюка. Зокрема, одне з найбільш гучних, резонансних і масштабних розслідувань, яке здійснюється антикорупційним бюро, це справа Мартиненка. Людина, яка майже 20 років була депутатом і була смотрящим за атомною енергетикою України, яка покриває половину всіх потреб України в енергетиці. Ви знаєте, що справа Мартиненка була відкрита однією з найперших, це провадження номер 9 після створення антикорупційного бюро. І Мартиненко знає, що це провадження може завершитись для нього ув'язненням, тому що доказова база, яка зібрана була, вона базується не лише на доказах в Україні, але на доказах Швейцарії, Австрії та Чеської Республіки. Бо саме на рахунки в Швейцарії отримував Мартиненко так звану комісію або винагороду. Розуміючи, що ця справа має найближчим часом піти до суду, робляться всі зусилля знищити антикорупційне бюро і таким чином дозволити людям, які причетні до розкрадання державного майна, вийти сухим з води. Завтра буде особливий день. Завтра о 12 годині, 15 хвилин, апеляційний суд міста Києва буде розглядати апеляцію на рішення Солом'янського суду, який зобов'язав фактично закрити справу Мартиненка. Наприкінці минулого року Мартиненко, розуміючи, що його справа має всі шанси завершитись його ув'язнення, пішов до Солом'янського суду міста Києва, з того самого суду, де на Сірову створювали зелений коридор тікати з країни. І вона, ця справа Мартиненка, потрапила до судді на прізвище Усатова. Мені це прізвище дуже добре знайоме, тому що минулого року саме ця суддя абсолютно немотивовано і всупереч закону прийняла до розгляду скаргу міністра енергетики втікача Ставицького і ледь не зняла його з міжнародного розшуку. Тільки завдяки розголосу нам вдалося цей сценарій зупинити. Але зараз Усатова пішла тим самим шляхом тільки для Мартиненка і винесла ухвалу наприкінці минулого року, фактично до дня народження Мартиненка, зробила йому подарунок. Вона зобов'язала НАБУ з урахуванням вимог адвокатам Мартиненка закрити його кримінальне провадження. Причому ця суддя не мала жодних підстав ухвалювати таке рішення, оскільки Мартиненко на момент розгляду цього подання не мав процесуального статусу обвинуваченого. Він був лише одним з чисельних свідків в кримінальній справі про отримання хабарів на рахунки Швейцарії. Таким чином суддя перевищила свої повноваження і перевищила дозволене. Вона фактично зіграла з ним в піддавки. І тепер справа йде до апеляції, і завтра в день може відбутися те, чого так прагнув Мартиненко. А він прагнув одного, щоб завтра на рівні апеляційного суду було підтверджено рішення Солом'янського, і щоб він отримав на руки ухвалу, яка зобов'язує закрити справу проти нього. В Україні це не дуже важливо для Мартиненка, тому що він знає, що тут він може завжди підкупити і прокурорів, і суддів, і вийти сухим з води. Ця ухвала йому потрібна для Швейцарії, тому що він витрачає мільйони доларів на своїх адвокатів по всьому світу, які розслідують його корупційні діяння. Якщо українські громадяни не чули, то я раджу знайти в інтернеті і послухати таємну розмову між Мартиненком і втікачем депутатом Онищенком, де Мартиненко скаржиться, скільки багато грошей він витрачає на адвокатів Швейцарії, Австрії, Америці, щоб відмазати його від тих проваджень, які відносно нього розслідуються. І оцю ухвалу, яку завтра може винести апеляційний суд Києва,
Мартиненко візьме і віднесе до швейцарської прокуратури, вимагаючи закрити справу проти нього в Швейцарії, в країні, де він не зможе підкупити слідчих або суддів. Таким чином, ми свідки схеми, яка вже проходила своє випробування, як з Іванющенком, так зі Злочевським, коли наші продажні правоохоронні органи та суди або закривали справи проти них, або вносили ухвали про те, що вони не винні ні перед чим, або в інший спосіб підігруючи йому, і потім з цими рішеннями Злочевський і Іванющенко йшли до іноземних правоохоронних органів, із них знімали міжнародні санкції, їх знімали з розшуку по лінії Інтерполу, знімали арешт з їхніх рахунків за кордоном. Тепер цей самий сценарій розігрується Мартиненко. Я закликаю всіх громадян, по-перше, зрозуміти, що вони є свідками великої комбінації, коли їх всіх намагаються пошити в дурні, тому що ті відкати, які отримав Мартиненко, це були ті гроші, які переплачувала українська держава, українські державні підприємства за обладнання для атомних електростанцій. По-друге, всі небайдуже, приходьте завтра о 12:15 до апеляційного суду Києва на Солом'янці. Буде слухатися апеляція, подана НАБУ, на ганебне рішення, ухвалене Солом'янським судом щодо Мартиненка в частині виконання вимог його адвоката щодо закриття справи. По-третє, запам'ятовувати всі ці прізвища, які, зрештою, ведуть нас до одного центру ухвалення рішень, на адміністрації президента, яка замість боротьби з корупцією цю корупцію очолює, робить все можливе, щоб набивати свої кишені, щоб витрачати гроші на власні примхи та на політику, і щоб далі продовжити своє перебування при владі і своє перебування на корупційних потоках. Завтра момент істини. Якщо апеляційний суд Києва винесе ухвалу на користь Мартиненка, це покладе не просто хрест на розслідуванні НАБУ, це буде фіаско для швейцарської прокуратури, яке буде винесено руками продажних українських суддів. Дякую за увагу і уважно слідкуємо за руками українських корупціонерів. Я вам дякую за інформацію.